О, ага. Звідки він? А чого тебе витягувати? Може, ти цей пень тримаєш? Та ви що, я тут як ржавію. Ну ж бо. Фу, ні, я не витягну, ти дуже глибоко сидиш. Тут село козацьке, ми по допомогу збігаємо. Козаки, не треба, не буду. А козаки тобі що зробили? Та це вони вбили мене, ні за що. Та що ти кажеш, було там за що. Мовчи. Коли Самара ще широка була, йшла війна між козаками і вірами. Вірги непереможні були, бо мали силу Самару перевернути. Єдиний спосіб тільки був їх подолати – шаблі освятити. А для цього потрібно було церкву збудувати. Дошки є, а цвяхів немає. За цвяхами для церкви послали гончів до сусіднього царства. Але вірги і своїх гінців прислали. Злякався цвях Клюк і не відправив козакам цвяхи. Сміються вірги. Завтра Самару перевернемо і кінець вам. А я й без цвяхів церкву збудую, нічого не заіржавіє, сказав Яким Погребняк. Зранку зібралися вірги Самару перевертати. Це той Клюк дав цвяхи козакам, вирішили вірги. Та й пішли війною на Клюка, а козаки на віргів. Отак козаки віргів і перемогли. А зрадник цвях знову почав підлабузничати. Взяли козаки Клюка і в пень вбили. І табличку ще поставили, щоб усі знали. Ой, а мені отака біда на голову. Постривай, ну. О, так тобі ще років 100 стерчати. Неправда це все! Витягніть мене! Лизику, давай на ту церкву подивимось. Старий пень. Люба пані, можна вас на хвилиночку? Витягніть мене, ну витягніть!